Розвиток дитячо-юнацької секції при Рівненському міському спортивно-технічному клубі, оновлення матеріальної бази та організація нових змагань. Про такі успіхи в рамках програми розвитку мотоциклетного спорту у Рівному звітують на міськвиконкомі. Попереджають, спідвейна весна у Рівному таки настане. Найголовніше, напевно, це те, що наприкінці минулого року вдалося закупити надувні борти завдяки підтримці міської ради. І вже у 2018 році по планах проведення вперше за 6 років, вперше з 2012 року, чемпіонату Європи. Це європейські змагання для юніорів, які мають відбутися 19 травня. Наразі ми вже працюємо з керівниками мототреку по підготовці стадіону, підготовці доріжки та бортів. У перспективах також виступи рівненської команди у 2019 році в другій польській лізі. Та, на жаль, зараз ми не відповідаємо усім стандартам. Для того, щоб у польській лізі клуб стартував, стадіон, навіть при наявності бортів, не буде відповідати вимогам, які ставить польська ліга, тому що там їхня федерація працює законодавчо, законотворчо, і вимоги такі, що мають бути обладнані індивідуальні місця і обов'язкове освітлення на мототреці. У будь-якому випадку, те, що найбільше очікують всі рівняни, це старт нашої команди у другій польській лізі, наразі не є можливим. Так, рівненський мототрек чи не єдиний в Україні стадіон, який можна використовувати для спідвейних змагань. Побудований у 83-му, протягом багатьох років він був одним з найкращих у Європі, приймаючи велику кількість міжнародних змагань. А зараз бореться за своє європейське існування. І місто не проти взяти його під опіку, каже Володимир Хомко, але мототрек залишається у власності Товариства сприяння обороні України. Ведемо переговори вже багато років. Оскільки це добровільне товариство, то для того, щоб передати нам, ми ж не претендуємо на власність. Ми хотіли б взяти хоча б в оренду, щоб мати право вкласти гроші в нього. Бо по бюджетному кодексу я не можу то світло поремонтувати. Для міста це копійки. Але не маю права, бо завтра прийдуть хлопці в погонах і спитають за ті кошти. Тому ми готові взяти в оренду, в користування на будь-який термін, хоч на 5 років, щоб зробити поліпшення і далі він існував. З тим, що стадіон потрібно врятувати, погоджуються інші члени міськвиконкому. Тож переговори з ЦОУ триватимуть. Я пам'ятаю, тоді ми так само розбиралися з закритим парком, так само треба розширяти і треба робити. А тоді вже там, я не знаю, там про земля чи я, місто, бо там стояночка, там я далі пам'ятаю, є. Але це ми обов'язково, як виконком, як міська рада, як міський голова, ми повинні це підтримувати, тому що мототрек і мотоспорт – це був спорт номер один у нас в місті. Загалом новий сезон у рівненських спідвеїстів буде насиченим, попереджає Сергій Головня. Спортсмени братимуть участь у міжнародній лізі спідвею «Speedway Friendship Cup» і у Балтійській лізі спідвею. Там стартуватиме молодь із Фінляндії, Латвії, Естонії та України. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.